Херсоні та Херсонській області вже кілька тижнів не буває тиха. Місцеві жителі постійно чують звуки вибухів, як літають над головою ракети, як літають над головою винищувачі та вертолети. Крім того, вони можуть спостерігати запуски ракет з боку окупаційної влади в бік підконтрольної України. Іноді ці ракети, які запускаються, вони змінюють свою траєкторію та падають просто в межах цих же населених пунктів херсонських. І внаслідок чого виникають пожежі, які, як правило, жителі гасять своїми силами, тому що туди не доправляються спеціальні служби. Також зазначу, що окупаційна влада постійно вмикає повітряні тривоги у Генічеські, Скадовські, Нової Каховки. Вони вмикаються і в моменти прильотів, коли Збройні Сили України завдають удару по складам боєприпасів російських військових, і просто, коли завманеться окупаційної влади, таким чином посилювати ось цей моральний тиск на місцевих жителів. Тому що повітряна тривога, вона працює і вдень, і вночі. Щодо активних бойових дій, то вони продовжують тривати з двох сторін регіону. З боку Миколаєва – це у Станіславській громаді, та з боку Кривого Рогу – у Новоронцовській громаді. За інформацією Херсонської обласної військової адміністрації, на лінії фронту зруйновано понад 10 населених пунктів Херсонщини. В селах знищено об'єкти житлової інфраструктури, об'єкти культурного, освітнього, медичного напрямку. Також знищено комунікаційне обладнання, яке забезпечувало газо-, водо-, електропостачання. Одночасно із цим окупаційна влада продовжує впроваджувати свій режим на території Херсонської області за допомогою різних чинників, погроз, заохочення, ультиматумів. Вони долучати до роботи під їх керівництвом працівників різних комунальних, освітних, медичних та культурних закладів. Зокрема, лише на цьому тижні було оголошено про набір усіх бажаючих на навчання на базі Херсонського державного університету та Херсонської державної морської академії. Крім того, було створено новий заклад на базі Херсонської академії непреривної освіти. При цьому офіційне українське керівництво зазначених вищих навчальних закладів попередили про те, що вони не мають намірів набирати абітурієнтів на території окупованої Херсонщини. До оголошеного набору вони не мають жодного відношення, а будь-які отримані документи в межах цього навчання не матимуть української юридичної сили. Також кілька днів тому стала відома про захоплення окупантами будівлі Херсонського художнього музею імені Шевконенка. Там і досі залишається достатньо багато цінних експонатів нашого регіону, які не вдалося свого часу евакуювати у більш безпечні місця. Захоплення відбувалося просто посеред білого дня. До будівлі разом із військовими зайшла новопризначена директорка, яка оголосила співробітникам про те, що відтепер вони працюватимуть під керівництвом окупаційної влади. Ті, хто із таким рішенням не погоджувався, мав залишити будівлю у найкоротші терміни. При цьому люди навіть не мали змогу забрати свої особисті речі. На сьогодні окупаційна влада також оголосила про підготовку до референдуму. Вже набрано 7 людей, які увійдуть до складу виборчої комісії та працюватимуть на території різних населених пунктів регіону. Крім того, окупаційна влада захопила редакції газет «Гривна» у Херсоні та «Чорноморець» у Скадовську, які використовують для друкування своїх агітаційних матеріалів. Також продовжується моральний утиск на населення Херсонщини, зокрема різноманітні обшуки частних домовладінь, гаражних корпоративів, дрібних крамниць. При цьому, якщо господарів немає поруч, військові просто виламують двері, зривають замки та проводять ці обшуки на власний розсуд. Така ж ситуація спостерігається і на вулицях міста. В різних районах постійно виникають блокпости. Перевірки підлягають перехожі, велосипедісти, пасажири громадського та особистого транспорту. Перевіряють документи, валізи, багажники, телефони. Також зафіксовано випадки, коли військові знімали взуття, зокрема саме кросівки, та перевіряли його. Стосується продуктів, харчування та медикаментів, то вони продовжують надалі завозитися лише з боку Криму. Адже з підконтрольної України і досі не спрацювало жодного гуманітарного коридору. Цінники війни у рублях та в гривнях. При цьому окупаційна влада проводить різноманітні заходи з обезцінювання української валюти. Зокрема, якщо з початку окупації 1 гривня коштувала 2 рублі, то наразі цей курс становить 1 гривня коштує 1 рубль 20 копійок. Також нагадаю, що Херсонщина продовжує залишатися без українського сотового зв'язку та українського інтернету. На сьогодні зв'язок доступний лише через російські сім-карти або через російських провайдерів, тому місцеві жителі вимушені користуватися VPN-ом, аби заходити на українські сайти, на українські ресурси та українську систему банкінгу.
Що стосується найбільш гучної теми цього тижня Антонівського мосту, то на сьогодні завдані Збройних сил України пошкодження переїзду не дозволяють ним користуватися військові техніки або іншим багатогрузам. Окупаційна влада дозволяє проїзд мостом лише легковому, особистому або пасажирському транспорту. При цьому одночасно дві полоси на переїзді не працюють. Таким чином військово контролюють кількість машин на переїзді, пускаючи їх в одному напрямку, спочатку з одного берегу, а потім з іншого.